Попри все, ти маєш жити своє життя, ходити на роботу, дбати про себе, дотримуватись режиму сну, виконувати якісь буденні побутові справи. Психологиня Тетяна Кріль із травня минулого року працює над стабілізацією психоемоційного стану рідних військовополонених і безвісти зниклих у групі безкоштовної психологічної підтримки. Це розповіла проєкт Українського ветеранського фонду, який наразі діє у Хмельницькому ветеранському просторі «Захист 4.5.0». Ми працюємо над пошуком ресурсу, над пошуком опор, хто може бути опорою, що може бути опорою, як правильно підтримати себе, як правильно продовжувати цей принцип фізіологічної безперервності, адже не дивлячись ні на що, вони є матерями, дружинами, доньками, потрібно підтримувати побут, потрібно зрощувати дітей, так, і потрібно надалі продовжувати своє життя, щоб потім зустріти близьких і підтримати їх. Людмила – дружина військовослужбовця-оборонця Маріуполя, який з травня 2022 року перебуває в російському полоні. Жінка говорить, приходить на заняття за знаннями. Найперший такий стимул – це дійсно знавати, якісь набувати досвід для спілкування на майбутнє, тому що ми всі розуміємо, що хлопці там отримають не тільки якісь там фізичні ушкодження, але й морально. Тому хочеться саме бути підтримкою і вже, можливо, тим самим плечем, до якого хотілося б притулитися і головне не нашкодити. На заняття Людмила прийшла з сином Дмитром. Ми тут, можемо, малювати, це гра, це, коротше, багато чого. Із дітьми в окремій кімнаті працює помічниця психолога Лілія Аршинова. Дім, ти пам'ятаєш, що треба зробити? Да. Що ми робимо? Неіснуючу тварину. Займаюся з дітками, з елементами арт-терапії. Поки мами займаються з психологинями, я допомагаю дітям провести час з користю. Такі елементи терапії, які допомагають дітям вивільнити емоції, проговорити свої страхи, поспілкуватися, бо це також дуже важливо, тому що діти є найвразливішою категорією зараз. Психологиня Тетяна Кріль розповідає про форми роботи з дорослими. Ми використовуємо також елементи арт-терапії, такі як малювання, робота з глиною, з піском, психоедукацію, тренінгові заняття, міні-лекції, робота в парах, робота в групах, дискусії, кінотерапія, переглядаємо фільми. Інколи це просто коло підтримки і медитації. Дружина полоненого воїна, оборонця Маріуполя Тетяна, говорить про результати роботи в групі. Я вже стільки не плачу, скажімо так, знаю, як себе вже, як мені підходить, як себе заспокоїти. Напевно, що прийняла все, як є. Що от, в мене так, що зараз я чекаю, що я не знаю, коли це буде. Ну і плюс готуюся до того, як чоловік прийде, як себе поводити. Заняття з психологічної підтримки тривають до 2 годин. Організовують їх, зі слів психологині, 2 рази на тиждень. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.